Вітаю вас у часі блогера на телеканалі D1. Сьогодні ми поговоримо про створення благодійного проєкту у Грузії під назвою «Об'єднані серця». Цей благодійний фонд покликаний допомогти дітям з України, що зіштовхнулися з війною. Сьогодні ми спілкуємося з Іванною Малай. Іванно, я вас вітаю. Вітаю вас, доброго ранку. Вам у нас ніч в Чикаго, але у вас ранок. Доброго ранку, Україна. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, ви свій перший концерт дали у 12 років. Як так вийшло? Яким були емоції ваші від такої першої сцени? Ну, це було в моєму Закарпатті, в моєму рідному місті, в місті Хусті. І я пам'ятаю, що вже тоді я писала пісні, і, звичайно, що емоції були такі гострі настільки, що я їх пам'ятаю навіть зараз. Звичайно, хвилювання, але я завжди мріяла про сцену, тому тоді вже я себе уявляла на великій сцені. Хоча, коли я приїжджаю зараз до Закарпаття, приїжджала до війни, я зрозуміла, що ці сцени, які я вважала тоді великими, зовсім-зовсім маленькі. Скажіть, будь ласка, ви починали свою музичну кар'єру, і якими жанрами музики ви надихались при цьому? Ну, тоді це була поп-музика, це 90-ті роки, це була Уітні Х'юстон, це була Тоні Брекстон, Марая Керрі. Ну, все, що ми тоді слухали. Я виросла більш на європейській музиці і дивилася європейське телебачення через те, що в той час в Закарпатті транслювалося багато телеканалів, таких як Viva, німецький музичний телеканал, Donobius Radio, це венгерське, тобто угорське радіо. Так що на мене мала вплив культура європейська, європейських країн, сусідніх наших. Ви також і авторка пісень. Скажіть, будь ласка, якою була ваша перша написана пісня? Я вже навіть зараз не згадаю. Я пам'ятаю, що це була пісня. Ой, мені приснився сон казковий. Якось так вона називалася, я написала її сама. Так, я пам'ятаю це. Скільки приблизно вам років було? Ну, я почала писати дуже десь в 10-11 років, ну щось таке писати, а потім вже склала це в пісню. Я думаю, що це було десь вже так 12-13 років, коли це вже була пісня. Тобто куплет, приспів, куплет, ну і так далі. Це, можна сказати, була така більш дитяча пісня. Про що вона саме? Ні, це було про кохання. Я ніколи не співала дитячих пісень. Так склалося, що мої батьки були рестораторами, першими рестораторами в Закарпатській області. Теж такі дуже креативні люди. Тоді ніхто в це не вірив, тому я виросла в ресторанах, де співали прекрасні співаки, музиканти, які, звичайно, вони не співали ніяких дитячих пісень, тому я співала тільки дорослі пісні. Чи можете ви виокремити, наприклад, найцікавішу історію створення якоїсь пісні за повністю увесь ваш досвід? Ну, напевно, найцікавіша пісня, на яку я взагалі не робила ніякі ставки, бо ви ж розумієте, так, ми пишемо, і ми собі там мріємо, думаємо, ми хочемо, щоб це стало хітом, ну і так далі. Але такої формули, щоб пісня якась стала хітом, взагалі немає. І я пам'ятаю, як колись я написала пісню «Мама, я люблю грузина», і це мені здавалося таким жартом, ну просто настільки несерйозним. Ну, це не пісня була для мене, це був просто жарт такий. Але ця пісня стала відомою більше, ніж в 20 країнах світу. Ну, я думаю, що там, де живуть грузини, от там вона всюди і стала. І це принесло мені великий успіх у Грузії. Пісня року, я отримала нагороду пісня року. Тобто дуже, дуже багато різних нагород в шоу-бізнесі грузинському.
Які відчуття, коли ви отримуєте нагороду за те, от коли старались? От дійсно, ви проробили такий певний труд, ви вкладали душу у пісню, ви її писали, створювали, проходили кожен етап, переживали на кожному етапі, і потім вам віддячують такою нагородою, признаючи те, що так, це дійсно гідна праця. Знаєте, ну, нагороди, я, до речі, тоді була в Україні, коли цю нагороду мені давали, її отримувала моя продюсер у Грузії, Ніна, бо мене не було, я була на Різдво в Міжгір'ї, в Закарпатській області, у моєї бабусі день народження на Різдво, тому я була там. А я давала інтерв'ю так само, як зараз вам даю сьогодні з Чикаго, я давала з України, і вони показували в новинах мою радість в Закарпатті, коли я знаходилася в Закарпатті. Звичайно, що це дуже радісна подія для кожного артиста, для кожної співачки, але сказати інколи так довго йдеш до якоїсь вершини, що коли ти вже на вершині, вже нема таких великих емоцій на кшталт тих, які в тебе є, коли ти просто працюєш, тобі треба йти до цієї вершини. Тобто ти настільки вже багато видаєш емоцій і видаєш всього, що коли вже досягаєш тої вершини, ти вже настільки не відчуваєш того, що ти отримала цю нагороду. Ну, ти вдячна, звичайно, я вдячна дуже, мені було дуже радісно, але мені здається, що більше емоцій в мене було, коли я писала її, коли я її записувала на студії, коли я працювала з кращими композиторами Грузії і продюсерами. Оце було для мене більш емоційно, ніж сама нагорода. Ну і хочу сказати, що взагалі для мене сцена – це така місія. Я ніколи не була на сцені для того, щоб бути популярною і для того, щоб отримувати нагороди. Я завжди була, є і буду на сцені для того, щоб щиро віддавати те, що мені далося Богом, далося зверху, віддавати це людям. Бо якщо я цього не роблю, тоді мені важко, тоді в мене вже я життя просто проживаю, а не живу повним життям. Дякую. Скажіть, будь ласка, більшість українців, саме співаків, вони від початку повномасштабного вторгнення почали давати благодійні концерти. Проте ви одразу зайнялися створенням повноцінного благодійного фонду, який буде спрямований на підтримку дітей з України. Як виникла така ідея? Як ви до цього прийшли і чому зрозуміли, що необхідно займатися от саме дітьми? Ну, перш за все, я мама. В мене 6-річна дівчинка, наполовину українка, наполовину грузинка. Тому, звичайно, що як мама, мені було сказати боляче, це нічого не сказати. Мені дуже-дуже важко було дивитися на ці фотографії, які я бачила, світлини з онлайн. Тоді я бачила, це був жах просто. Тому через якийсь час я вирішила, що я буду саме дітям допомагати. Почалося дуже багато концертів, ви самі знаєте. Багато концертів було і в Чикаго, в яких я приймала участь. Тому дитина в мене прокинулася, я мушу її, вибачаюся, я мушу їй сказати, що я тут. Я тут. Все. Це так мило, насправді. Трошечки, знаєте, такого всерденько тільки, що кожному нашому глядачу такий момент. Так, момент такий у нас тут, в Чикаго. Дитина, говорили про дітей, і вона якраз прокинулася. Тобто, давали тут концерти дуже багато в Чикаго для різних напрямків. Хто допомагав ЗСУ, хто допомагав
своїм рідним близьким, хто збирав гроші на те, щоб люди могли переїхати кудись, про те, щоб за те, щоб ну різні допомоги. Дитина прокинулася, вже не буде спати, вже тут сидіти. Ти хочеш сказати? Ні, вона тут рядом біля мене спить. Але я зрозуміла, що дітям якось мені не потрапляло на очі, що їм дуже багато допомагали. І я пам'ятаю, що один мій друг Богдан з Закарпаття сказав, що є такий табір на Франківщині, і там є діти, які з'їхалися з усієї України, і їм потрібні ну, продукти харчування і основні такі речі для життя. І я зрозуміла, що дуже важко відслідкувати, куди йдуть кошти, коли збирають їх на концертах. І коли я вже почала питати всіх своїх організаторів, друзів, а як зробити так, щоб я знала, куди пішли кошти? А як зробити так, щоб я хочу взяти на себе цю відповідальність? Тоді мені сказали, що треба робити свій фонд. І я зробила його в Грузії, так як я і громадянка Грузії, тому грузини дуже-дуже сильно підтримують Україну. І мені ще більше сльози текли від того, як грузини підтримували мою ідею, як грузини підтримували всю Україну, всіх українців. І це неможливо передати словами, як така маленька країна, як Грузія, і яка не має економіки Швейцарії, розумієте, вони так само живуть не дуже багато, і про це всі знають, але вони допомагали тим, що вони могли. І, ну, я вже навіть не кажу про артистів, таких великих артистів, як Сухішвілі, Сахе, Теодарче, Давид Аладашвілі. Це неймовірної висоти артисти в Грузії. І вони всі прийшли і виступали. Їх не треба було просити. Вони просто сказали: Іванка, звичайно, ми будемо. Це для України, це для дітей. І вони прийшли, і ми це зробили. Ви сказали, що з благодійних концертів, благодійних заходів неможливо чітко і на 100% відслідкувати усі кошти, куди саме вони були спрямовані. Це мається на увазі, що не усі 100% заявлених благодійних внесків дійшли до адресата, чи що ви маєте на увазі? Тобто це як було за закритою книгою? Я зверталася до організаторів і питала, тому що ви ж розумієте, кого питають, куди пішли кошти? Не організаторів, а артистів. І коли мені, я в своїх інтерв'ю тут в Чикаго, мене почали запитувати наші колеги, то я не мала відповіді. І коли я телефонувала і питала, а куди пішли кошти? Та ми віддали в посольство, чи ми віддали туди? Ну, а далі куди? Що саме, чим саме ви допомогли? Ну, я розумію, що це був початок війни, це був хаос, ніхто не розумів, що, куди, як. Але мені це було, мені було недостатньо такої відповіді. Ми там віддали кудись. І потім, коли починаєш гортати соціальні мережі і бачиш, що самі люди збирають, то де ті кошти, які ми пересилаємо з Америки, пересилають люди з Канади, з усього світу, чому все ж таки люди через соціальні мережі продовжують це робити, а де ті великі сотні тисяч, а може навіть і мільйони, я не знаю, ми дуже багато збирали тут у Чикаго. Я не розуміла, де я нікого не хочу звинувачувати. Я розумію, що ще раз кажу, я розумію, що це хаос, це війна. Це коли в тебе немає такої комунікації, як вона є без, як вона була би до війни або після. Сподіваюся, що це після вже буде дуже-дуже скоро. І я зрозуміла, що
Любу справу, яку ти робиш, і ти хочеш нести за неї відповідальність, ти маєш приймати участь у кожному кроці цієї справи. Тому я взяла таку відповідальність, я попросила своїх друзів. Ми збираємо кошти, я відправляю вам в Україну кошти, передаю друзям, даю в руки. Ви йдете, купляєте все, що їм потрібно, і везете все, що потрібно. Всі квитанції, все, що у вас є, віддаєте мені, тому що я повинна за це, я несу за це відповідальність. Це повинно бути у бухгалтерії, знаєте, це все має бути дуже прозоро. І під цим, під таким девізом, що це все буде прозоро, якраз мені вдалося зібрати ті кошти у Грузії. Тому що в Грузії так само вже були такі, знаєте, а куди ми даємо гроші? А ми теж бідна країна. Ну так, у нас нема війни, але а куди йдуть кошти? Тобто люди цим уже цікавляться, розумієте? Люди вже питають, люди хочуть знати. І я нікого не засуджую, тому що я розумію, що сьогодні в світі економіка не тільки в Україні погана, а вона взагалі не в кращому стані зараз у світі. Тому мені довелося розповідати і казати це на кожному ефірі, що люди, у нас буде відео, ми будемо показувати, скільки, чого, куди пішло, що купили, що зробили. І ми це зробили. Ми зробили відео, ми все. Це було дуже складно, дуже-дуже складно було це все робити. Я якраз хотіла запитати про труднощі саме на початку. Як взагалі, чи зіштовхувалися з труднощами на саме створенні, на процесі створення благодійного фонду? Так, звичайно, справа в тому, що, слава Богу, є добрі люди. І добрі люди в Грузії – це Георгій Рамішвілі, має величезну компанію Silk Hospitality, і його людина – Тамуна, яка просто з доброю душею, з великим серцем сказала, вона, до речі, займалася благодійністю все своє життя. І вона мені сказала, я з тобою. І ми почали, мої батьки в Грузії мали там довіреність, пішли відкривати цей фонд без мене. Але від мого імені відкрили цей фонд, тому не допомагала. І от таким чином на телефоні, отак як я з вами зараз говорю, я лягала спати в 3-4 годині ранку, тому що через різницю в часі, і спала по 4 години, 3 місяці по 4 години на добу я спала для того, щоб довести це до кінця, тому що його вже з нами немає. Легенда. Добрий друг усієї України, моєї родини. Вахтанг Кікабідзе. Він повинен був співати разом зі мною «Червону руту». Причому він мав співати і українською, а я грузинською, бо в нього є грузинська версія пісні «Червона рута». І ми домовилися. У нього було дуже важко з здоров'ям. Ми перенесли одного разу концерт. Потім Вахтанга, на жаль, не стало, і ми перенесли вдруге концерт. Звичайно, що ми чекали цих 40 днів, щоб віддати шану. Тільки після 40 днів я вже вирішила, в третій раз, коли ми вже третя дата була, я вилітаю в Грузію, сідаю у літак, і мені дзвонять з Грузії, кажуть, не лети. Я кажу, в чому справа? У нас мітинги, 40 тисяч людей на вулиці, там були якісь свої сутички, люди були не згідні з законами, які хотіли приймати влада. Влада, так? І я кажу, я вже в літаку, я вже нікуди не виходжу з літака, я вже лечу. І я прилітаю туди, і мені кажуть, який концерт, подивися, що робиться. У нас цілий тиждень по 40 тисяч людей на вулицях. Я кажу, добре, тоді на тиждень пізніше. Але він буде, бо я вже тут, і я так довго готувалася, що в мене вже просто... Ні, він буде. І я чекаю цей тиждень, і
мені дзвонить там менеджер Руслан і каже: слухай, ну ти взагалі розумієш, що ти робиш? Куди? Як ми полетимо? Це ж небезпечно. Подивися, що там коїться. Я кажу: все буде добре. Ми до останнього не знаємо, але ми переносимо ще на тиждень пізніше. І за останній тиждень я обійшла кожен телеканал, всі новини, всі прямі ефіри, всі радіостанції. Я дуже вдячна всій грузинській і телеканалам, і радіостанціям, тому що вони мене дуже підтримали. Всі компанії найбільші, вони нас підтримали. Це і Goodwill, це і Silk Hospitality. Це і Давід Бежуашвілі, тобто бізнесмени, які вони просто приходили, купували ці, резервували, покупували квитки і робили все можливе, щоб ми цей концерт зробили. І знаєте, ще така, може для когось це нічого, але для мене це було дуже важливо, навіть візажисти і люди, які працювали над артистами, я ж їм подзвонила, сказала, що буде робота. І вони в кінці, три людини були, кажуть, один каже: я не хочу ніякі гроші. Друга каже: на мене не дивіться, я теж не візьму гроші. Третя каже: а що я візьму по-твоєму гроші? І я їх обійняла і кажу вам: слухайте, дякую вам. Ну, вони кажуть: ти що, ми дякуємо тобі, що ти дала нам можливість, от візьми ці гроші і доплюсуй туди, де ти віддаєш дітям. І дякуємо тобі за таку можливість, що ти нас запросила, ми попрацювали, хоча б саме-саме найменше могли зробити для дітей в Україні. І це сильно, це дуже сильно. Розумієте, так. Коли є така. Насправді підтримка неймовірна, і я думаю, вона саме в той момент була найнеобхідніша. Саме щоб ви зрозуміли, що інші люди вас також розуміють і готові за вами йти, і підтримують кожну вашу ідею, і це дійсно прекрасно. Скажіть, будь ласка, чи не було такого певного бажання якось опустити руки? Ви сказали, спали по 4 години протягом 3 місяців. Це надзвичайно складна задача для нашого організму. Це 100% і емоційно складно. Це дуже складно, але в мене була велика підготовка. Я до того, як сталася війна, переживала особисті такі проблеми в житті, пов'язані з моїм шлюбом і колишнім вже чоловіком. Тому я займалася півроку кожного дня спортом по 1,5 години кожного дня на протязі півроку до того, як я почала займатися благодійним фондом. Так склалося, це було ще до війни. Я себе готувала, сама не знала до чого, просто я себе готувала. І навіть коли я літала з Чикаго в Грузію, то в Мюнхенському аеропорту я так само ці 1,5 години займалася в аеропорту. І люди просто знімали мене на телефони, тому що вони не могли в це повірити. А в мене була така задача, така установка, що я не маю ніяких excuses. Тобто я шукаю слово зараз, excuses, як перевести. Ну, немає ніяких виключень із правил. Так. Тобто я маю це робити кожного дня. І я це робила кожного дня. І це така закалка, це дуже добре і ментально, не тільки для здоров'я, не тільки для нашого організму. Це дуже добре і для наших мізків, для того, щоб ми по-другому думали і в іншому, по-іншому взагалі сприймали цей світ. І я себе закалила до того.
Але було дуже важко, тому що я в Грузії вже давно не живу. Я з 16-го року переїхала в Америку. І в мене ще був страх, що ну хто ж мене там ще пам'ятає? Ну хто зараз буде мені допомагати? Ну, так, в мене була не просто популярність там, а в мене була народна любов. Любов, бо інакше це не назвеш, коли ти приїжджаєш на концерт, а тобі люди несуть яблука, горіхи, мед, хто що має. Просто несуть тобі останнє, що мають з свого дому, несуть тобі, бо вони тебе люблять. І оце грузини, оце справжні люди, які вміють любити. І тому, незважаючи на це все, я розуміла, куди я їду. Я там вже не виступала роки. Хто мене буде підтримувати? І тим паче ви знаєте, що влада там має інший світогляд. І це було, можливо, навіть небезпечно. Для мене їхати в Грузію і кричати про те на всіх телеканалах, що я українка, будь ласка, допоможіть дітям України. Можливо, це було навіть і небезпечно. Саме в той час, коли вони впроваджували там якісь нові закони, проти яких став весь грузинський народ. І я дуже аполітична людина, і я дуже завжди дипломатично веду себе як артист, щоб мене не вплутували в ці політичні якісь ігри. Але я розуміла, що мене могли навіть і може і не пустити, і не дати. А ви ж розумієте, що цього могли і не статися. Так, я з вами згодна. Вже запитання наостанок. 24 серпня в Україні відзначається День Незалежності України. Що б ви хотіли побажати громадянам? Ну, по-перше, я хочу сказати всім, що я дуже пишаюся тою силою єдності, яка є в Україні. Я хочу побажати всім вірити, мати надзвичайно сильну віру. Вона нас спасе, вона нас приведе до перемоги. І до перемоги не тільки над війною, до перемоги над самими, над собою. Тому що це теж закалка. Це теж робить нас дуже сильними. І ви це бачите, і ми це бачимо у всьому світі. Які сильні, які талановиті, які сміливі українці. І як українці, навіть ті, які себе вже не асоціювали з Україною давно, згадали, хто вони, згадали про коріння. Акцент, на якій б мові ми б не розмовляли, у нас є український акцент. І я цим пишаюся. І кожному українцю, який зараз знаходиться за кордоном, кажу, ми маємо цим пишатися, бо це чудо природи. Акцент, ти не можеш його просто видалити. Він є, це наші коріння. Про це треба пам'ятати. Ми переможемо тоді, коли ми будемо живі, здорові, щасливі, сильні. Весь світ, він і так з нами. Тому з наступаючим Днем Незалежності, і я сподіваюся, що у нас буде новий День Незалежності, і той новий День Незалежності вже буде справжній і назавжди. Іванно, я думаю, ви спровокували мурахи по шкірі у кожного нашого глядача в цей момент. Дуже вдячні вам за спілкування. Дякую, дякую вам за можливість всій Україні. Великий привіт. І Америка з вами, Америка вас підтримує. Дякуємо. Співачка Іванна Малай на телеканалі Д1 у проєкті «Час блогера». У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!